Міністр закордонних справ Польщі закликає до довгострокового переозброєння Європи. Радослав Сікорський також виступає за якнайглибше включення Великобританії в оборонні структури ЄС. Про це він заявив у розмові з виданням The Guardian. За його словами, довгострокове переозброєння Європи, у якому Велика Британія може відігравати найближчу можливу роль, необхідне, аби перемогти російські імперські амбіції. Радослав Сікорський також сказав, що Польща готова підтримати загальноєвропейську схему стимулювання українських чоловіків, які ухиляються від призову, повернутися на батьківщину. В інтерв'ю The Guardian Сікорський наголосив, що Польща підтримує право України завдавати ударів по військових об'єктах усередині Росії, стверджуючи, що Захід має припинити постійно обмежувати себе в тому, що він робить для підтримки України. Радник США з нацбезпеки Джейк Саліван виступає проти використання Україною зброї США на території Росії. Сікорський, який навчався в Оксфордському університеті разом з Девідом Кемероном, перебував у Лондоні для двосторонньої зустрічі з міністром закордонних справ. І польський дипломат був критично важливою фігурою у поверненні Польщі до мейнстріму європейської зовнішньої політики після виборів у жовтні минулого року, які привели до створення нового коаліційного уряду та завершення 8-річного правління правої націоналістичної партії «Право і справедливість». Сікорський, який довго вивчав російські методи, попереджав, що Путін намагається схилити правих у Європі та Сполучених Штатах, використовуючи традиціоналізм як зброю. Він абсурдний лідер міжнародного консерватизму. Ми говоримо про полковника КДБ, їй-богу. Я думаю, що росіяни близько 15 років тому провели певне опитування, а може вони просто помітили, що з деяких питань, таких як ставлення до гомосексуалізму, статі, до всіх видів ідентичностей, можна вбити клини в наші суспільства. Щодо цього, наприклад, Центральна Європа на 10-15 років відставала від Західної Європи у ставленні. Польський посадовець також сказав, відповідаючи на запитання, чи дозволено Україні завдавати ударів по військових об'єктах на території Росії. Далі, цитую, «Росіяни завдають ударів по українській електромережі, по її зернових терміналах і газосховищах, по цивільній інфраструктурі. Російська операція ведеться зі штабу в Ростові-на-Дону. Окрім того, що Росія не застосовує ядерну зброю, вона себе особливо не обмежує». У більш широкому плані польський посадовець стверджує, завжди оголошуючи, що таке наша власна червона лінія, це лише заохочує Москву пристосовувати свої ворожі дії до наших обмежень, які постійно змінюються. Тично поставився до погроз Росії застосувати ядерну зброю, сказавши: «Американці сказали росіянам, що якщо ви застосуєте ядерну зброю, навіть якщо вона нікого не вб'є, ми вразимо всі ваші позиції в Україні звичайною зброєю. Ми знищимо їх усі». Бачите, у цьому плані трохи боляче усвідомлювати, що якщо такі розмови у кулуарах все ж таки ведуться, якась комунікація між Сполученими Штатами і Російською Федерацією щодо ядерного шантажу велася, то давайте витягнемо звідси той факт, що Сполучені Штати Америки, припустимо, що те, що Радослав Сікорський говорить у своєму інтерв'ю, це чиста монета. І Сполучені Штати Америки справді передавали таке повідомлення Російській Федерації, то виходить, що Сполучені Штати можуть вразити всі ваші позиції в Україні звичайною зброєю. Ми знищимо їх усі. Тобто вони відчувають себе у силі знищити усі позиції російських окупантів на території України, але досі просто сидять і спостерігають, як розвиватиметься ситуація. То ескалація, якої вони бояться, це... Все ж таки, що саме, якщо от на погрози ядерною зброєю від Кремля колективний Захід передає ось такі повідомлення? Ну, але знову ж таки не знаємо, які насправді розмови точаться у цих кулуарах. Але все ж таки на велике інтерв'ю Радослава Сікорського відреагували на болотах. Заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитрій Медведєв знову взявся погрожувати Польщі. Мабуть, ця заява пана Радослава неабияк окупантів стривожила. Бо ж Медведєв пише, далі цитую, «Американці поки що нічого подібного не сказали, тому що вони обережніші за поляків. По-друге, попадання американців по наших цілях означає початок світової війни. І міністр закордонних справ навіть такої країни, як Польща, повинен це розуміти. І по-третє, враховуючи, що ще
Один поляк Дуда нещодавно заявив про бажання розгорнути тактичні ядерні війська у Польщі. Варшава не залишиться осторонь і обов'язково отримає свою порцію радіоактивного попелу. Це те, чого ви справді хочете? Кінець цитати. Ось таким питанням погрозливо завершує Медведєв. Але я також нагадаю, що на початку повномасштабної війни Медведєв уже пообіцяв влаштовувати судний день, якщо Україна атакує окупований Крим. Удари по об'єктах Російської Федерації на півострові відбуваються на регулярній основі, дякуючи нашим спецслужбам. Але судний день так і не настав, і щось Медведєв про це не дуже охоче коментує. Зате гадості про цивілізований світ і погрози пише ледь чи не кожного дня. Знаєте, та країна, яка продовжує провадити шантаж, яка продовжує погрожувати цивілізованому світу, та країна, яка виступає у ролі агресорки не лише щодо України, давайте дивитися правді у вічі, і вони намагаються всім далі погрожувати і бризкати слиною наліво і направо на всі країни, які підтримують Україну, і розповідати про якийсь так званий радіопепел, чи як це там Медведєв називає, радіоактивний попіл, так? Це одна з таких улюблених пісеньок російських пропагандистів. У будь-якому випадку ми знаємо, що Медведєв – це такий вірний пес Кремля, який кидається на усі заяви, які лунають із цивілізованого світу щодо підтримки України, щодо якихось радикальних речей, які лякають Російську Федерацію. Ну і подекуди Медведєв слугує таким собі маркером того, що насправді тривожить країну-агресорку.